Поінформований – значить озброєний. У Хмельницькому рятувальники представили усний журнал безпеки та життєдіяльності. По суті, це теоретично-практичні зустрічі зі школярами міста. Ми в такій інтерактивній, інноваційній формі, як усний журнал, спробуємо донести до дітей інформацію про їх власну безпеку і ті дії, які потрібно виконувати, щоб зберегти своє життя і здоров'я. Кожна сторінка журналу – це певна небезпека. До прикладу, нині школярі почули загальну інформацію про надзвичайні ситуації, потім про пожежну безпеку та явище тероризму. Кожна сторінка – це якийсь вид небезпек. І кожну цю сторінку буде представляти інший фахівець з питань цивільного захисту, безпеки, життєдіяльності. Ось така зміна, скажімо так, педпрацівників, зміна сторінок, вона дасть можливість захід провести динамічно. І це буде виглядати як експрес-навчання. Тобто за стислий час діти повторять велику кількість інформації. Окрім інформації про певну небезпеку, рятувальники розповіли, як її уникнути та як діяти, коли щось непередбачуване таке сталося. Ми в ході наших заходів проводимо, характеризуємо всі надзвичайні ситуації, ми розказуємо, як поводитись в ті чи інші ситуації, проводимо майстер-класи по виготовленню ватно-марлевих пов'язок, також інформуємо дітей, як швидко зібратися, підготуватися до тієї чи іншої надзвичайної ситуації. Розказуємо про перелік тривожної валізи. Також школярі почули про сезонні небезпеки. Нині на часі ті, що виникають при переході від зимового періоду до весняного. Ми підлаштовуємося під сезонні небезпеки. Тобто проміжний період зараз у нас був то опалювальний сезон, такі зимові небезпеки. Зараз будемо перелаштовуватись на небезпеки, які є притаманні для весняного періоду. Звісно, кажуть рятувальники, щоб не сталося, вони примчать на допомогу. Втім, вкотре нагадують – життя та здоров'я кожного у його ж руках. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».